Війна Росії проти нашої країни поставила перед нашою галуззю дуже багато викликів. Багато представників галузі фізичної культури та спорту зараз, на даний час, в лавах Збройних сил України захищають територіальну цілісність нашої держави. В такий складний час ми дуже швидко згуртувалися. Дуже швидко. Ми створили на той час в захищеному каналі групу спортивної громадськості, куди війшли керівники закладів фізичної культури та спорту, керівники та представники федерацій з олімпійських, неолімпійських видів спорту, тренери, спортсмени. В цій групі ми чітко прописували завдання, ми збирали, мобілізували групу людей і, скажімо так, виїздили на вирішення тих завдань, які були якби нагальними, були першочерговими. Плани, ті заходи, які, по суті, передбачалися, що планувалися, ну, воно дійсно все знівелювалося, і ми були вимушені, скажімо так, пристосовуватися під ті час, під ті умови, які нам, ну, диктувала ті події, які відбуваються в нашій державі. Школи, які підпорядковані нашому управлінню, ті, які безпосередньо фінансуються з обласного бюджету, вони всі працюють. Да, вони працюють в визначених межах, в визначених критеріях, з умовами, скажімо так, воєнного стану, але всі працюють. Багато, скажімо так, тренерів проводять, на початкових етапах проводили заняття дистанційно, ось, а зараз це є поєднання дистанційної, скажімо так, і очної форми навчально-тренувального процесу. У нас діють три програми. Значить, перша програма – це програма розвитку фізичної культури та спорту ось на період 21-24 роки. Ось програма розвитку молодіжної політики і програма по національно-патріотичному вихованню дітей та молоді. Ну, програмами передбачалося проведення великої кількості заходів. На сьогоднішній день і повністю йдуть виплати стипендій провідним спортсменам області, матеріальні винагороди за зайняті призові місця продовжують оплачуватися спортсменам області. Зараз ми формуємо штатну збірну команду резервного спорту. Тобто ті видатки, які передбачались програмою, зараз немає блокувань. Так, да, є зменшення. Є зменшення, є фіксовані відсотки зменшення. Це не тільки по нашій, це по всім галузям. Ось, але ці зменшення, ну, в нас, по суті, в зв'язку з тим, що ми не проводили багато змагань, то відбулася економія. Тобто ці зменшення, вони не суттєво вплинули на наш, скажімо так, робочий процес. Міністерство молоді та спорту видали наказ про проведення чемпіонатів України з олімпійських, неолімпійських видів спорту та видів спорту осіб з інвалідністю і навчально-тренувальних зборів до підготовки до цих змагань. В цьому наказі чітко визначені критерії проведення змагань. Змагання проводяться серед старших вікових груп і наближених до старших, тобто 16 років і старші. Відповідно до того наказу, ми на обласному рівні, так як до чемпіонату України, звісно ж, має бути відбір, ось, тому і цим відбором і має бути чемпіонат області. Тому ми зараз започатковуємо проведення чемпіонатів області з олімпійських, неолімпійських видів спорту та осіб з інвалідністю, так, в чітко визначених критеріях вікового критерію, як я вам сказав. Також обов'язково це має бути вимога без залучення глядачів. І, звичайно, умови безпеки під час військового стану. Це має бути бомбосховище, має бути біля місця проведення змагань, не більше, ніж в радіусі 500 метрів. Ось. Ну і для прикладу, якщо проходять змагання, ми чуємо сигнал тривоги, головний суддя сповіщає про припинення змагань, учасники змагань йдуть до бомбосховища, після закінчення тривоги змагання продовжуються. Ось в такому режимі. Такий складний час. Нам є чим пишатися. Ось в нас є призери. Ну, давайте почнемо так, скажімо так, від більших. За цей період у нас були Дефлімпійські ігри. От і представник Житомирської області Нетяга Лука.
здобув золото, особистісне золото, і в командному виді, в командній програмі він також здобув золоту медаль. Це дуже вагомо, тому що це, скажімо так, це високий ранг змагань. Це дуже високий рівень змагань. Ось, і для нашої області це є дуже показово. Анастасія Четвірякова в змаганнях з веслування на байдарках і каної. Вона на другому етапі Кубку світу здобула срібло. Ось Глінська Катерина, це бронзова призерка чемпіонату світу з тайського боксу муетай. От. Далі Шелест Ілона і Мохарт Олександра також стали срібними призерами чемпіонату світу з аеробіки. От. І Медведська Дар'я, вона стала срібною призеркою другого етапу світової серії з пляжної боротьби. І ще тут варто зазначити, що це є якби найбільші здобутки, так? Але разом з тим хочеться наголосити на тому, що в умовах військової агресії наші спортсмени, зараз топові спортсмени, зараз вони перебувають за кордоном, і вони проводять навчально-тренувальні збори і беруть активну участь в міжнародних та місцевих змаганнях тих країн, де вони перебувають, умовно кажучи, і показують достойні такі результати. Управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної військової адміністрації з метою залучення молоді, скажімо так, з усієї області, зупинилася на формі роботи в онлайн-режимі. Це в частині, скажімо так, проведення вебінарів. Ось. Управління тісно співпрацює з інститутами громадянського суспільства. Ми можемо окремо зазначити такий проєкт, як, скажімо, започаткований в нас, це незламні постаті в історії України. Ось. І в рамках цього проєкту вже було, скажімо так, зазначено проведення 12 вебінарів, тобто це такий комплекс. Ось, що з собою мається на увазі ці вебінари, вони якби розповідають про визначні постаті ось того чи іншого періоду. Спільно з Житомирською гуманітарною гімназією номер 23 було проведено такий захід, як обласний конкурс «Знаємо, пам'ятаємо, віримо». Ось, тут брали участь, взагалі воно було присвячено Дню Героїв України, і участь приймали особи від 14 до 18 років. І тут були такі номінації: конкурси малюнків, конкурс літературних творів, конкурс історичних досліджень. Вище зазначені заходи, можу сказати, вони спрямовані на формування молодіжного покоління високої патріотичної свідомості. В планах роботи, як я вже зазначав, в нас чітко визначено це створення молодіжного центру обласного. І після цього створення, скажімо так, молодіжних центрів на місцевих рівнях або молодіжних просторів, да, дуже важливо ми ставимо перед собою завдання – це налагодження співпраці з нашими укрупненими районами і об'єднаними територіальними громадами області в частині в реалізації державницької політики в галузі фізичної культури та спорту, молодіжної політики, національно-патріотичного виховання на місцевих рівнях. Да? Знову ж таки, зміцнення матеріально-технічної бази ось, шляхом залучення, скажімо, шляхом участі в проєктах, міжнародних проєктах, да? По, скажімо так, модернізації та створення нових спортивних тих самих об'єктів по області. Ось, також ми собі ставимо першочергове завдання – це опрацювання питання майбутнього нашого тренерського потенціалу. Тому що, як ми так провели зріз, то загальний середній вік нашого, скажімо так, тренерського складу, він дуже-дуже високий. І ми маємо чітко розуміти, що в перспективі 5-10 років, да, у нас це може стати проблемою. Тому що ми маємо робити все для того, щоб залучати молоде покоління, молодих тренерів, так? Ось це є дуже важливе, скажімо так, питання, на якому ми будемо акцентувати увагу. Да? І, звичайно ж, підготовка до відбору на Олімпійські ігри Париж 2024. Це із основного, що ми можемо на сьогоднішній день планувати.